Міжнародний марафон напередодні відбувся у столиці. Випробувати свої сили на різних дистанціях наважилися не лише досвідчені бігуни, але й новачки та навіть діти. Як все було, бачив наш кореспондент Даніл Снісар. У неділю Київ стояв у заторах від самого рання. Через марафон правоохоронці обмежили проїзд на 30 центральних вулицях. Пріоритет руху на півдня отримали понад 10 тисяч бігунів із 55 країн світу. Організатори кажуть, проводять забіг у серці Києва навмисно. У такий спосіб наочно надихають місцевих до занять спортом, а іноземців з архітектурою знайомлять. Ми маємо розуміти, що основна мета цього марафону – це іміджова складова міста. Ми маємо показати туристам, ми маємо показати тим людям, хто приїхав в найкращі місця міста Києва. Підкорювали марафонську дистанцію більше тисячі бігунів. Першим фінішував Артем Піддубний із Бахмута. 42 кілометри 195 метрів він здолав за 2 години 24 хвилини і 20 секунд, випередивши свого найближчого суперника на 6 хвилин. Люди, конечно, поддерживали по дистанции, это добавляло мне эмоций, в принципе, было все классно. На коротких дистанціях, крім професійних атлетів, у швидкості змагалися й аматори. Бігали тут навіть матусі з дитячими візочками. Деякі виходили на старт цілими родинами. Ми бігали, тому що це об'єднує родину, це просто бомба. Найбільше своїми спортивними успіхами вразила наймолодша учасниця цьогорічного забігу – Ніколь. За плечима семирічної львів'янки вже кілька світових рекордів. 2 тижні тому Ніколь перемогла в міжнародних змаганнях з воркауту у дисципліні із силового підйому з переворотом на перекладині. Князєва подолала позначку у 80 вправ, удвічі перевершивши останній світовий рекорд у своїй віковій категорії. У свою скарбничку спортивних досягнень Ніколь додала ще одне. В Україні вона тепер наймолодша спортсменка, яка пробігла на півмарафон – 21 кілометр 97 метрів. Я не тільки бігу, вже не маю, ще фізична підготовка. Я переборола себе і терпіла. Осінній забіг у Києві влаштовують вже 8-й рік поспіль. І охочих доєднатися до спортивного руху дедалі більше. Особливо серед молоді та дітей, кажуть організатори. Тож довго чекати не збираються, уже навесні проведуть міжнародний напівмарафон. Даніл Снісар, Богдан Савруцький, новини телеканал «Інтер».